всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Цієї доби працівники швидкої 433 рази виїжджали на виклики по області і 175 разів їх викликали у Тернополі. В основному до швидкої звертались люди із підвищеним тиском і температурою. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, травмованих не було. Загалом за ніч по місту госпіталізували 13 осіб. Кабінет фізики та спортивно-оздоровчий комплекс відкриють сьогодні у Шумському навчально-виховному комплексі представники програми «USAID Добре». Про це нам телефоном повідомив координатор Українського кризового медіа-центру Михайло Цьомик. Сьогодні у Шумській ОТГ відбудеться відкриття кількох одразу громадських активностей. Зокрема, в рамках підтримки децентралізаційної програми «USAID Добре», ОТГ відкриє фізичний клас, обладнання для проведення дослідів і проведе презентацію, як тепер діти вчитимуться в школі на сучасних, власне, оцих апаратах, атрибутах. Також під час заходу відбудеться відкриття центру спортивного майданчику, а також в рамках програми «Добре» для КНАПу об'єднаної територіальної громади закуплене обладнання, завдяки якому можна буде знімати інформацію, як відбитки пальців, електронний підпис, робити фотографії і передавати оці дані для створення власне закордонних паспортів, зокрема. Зазначу, програма «USAID Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Діє 5 років. Її започаткувала міжнародна організація Global Communities, фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. І до новин спорту. Сьогодні о 14-й годині на стадіоні, що у гідропарку у Тернополі, відбудеться футбольний поєдинок між командами ТНЕО і Тернопільпедуніверситет. Матч проходитиме під час чемпіонату України з футболу серед студентів. Про це нам телефоном повідомила директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Велике тернопільське дербі, яке відбуватиметься серед нашого Тернопільського економічного університету і педагогічного університету. Знаємо, що команда економічного університету є досить молодою командою, яка вперше виступатиме на чемпіонаті України серед студентів. Педуніверситет один з лідерів вже протягом близько 10 років являється, адже знаємо, що має велику історію за собою, адже вони ставали і чемпіонами Європи серед студентів, і бронзовими призерами. Серед досвід хороший, тренер з хорошим досвідом і з навичками, і неодноразово доводив команду до золота і призів чемпіонатів України серед студентів. Вони представляли нас на чемпіонатах Європи. В тому числі багато студентів брали участь в збірній команді України серед студентів. Досягали навіть золото всеукраїнської універсіади. От, цьогорічна команда теж досить амбіційна, оскільки з двох матчів здобули дві перемоги. Думаю, що і цікавить мені те також, що зараз у складі педагогічного університету грає Дмитро Познанський, який є лідером серед бомбардирів за підсумками трьох турів. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині потепліше. Впродовж дня буде сонячно, без опадів. Вітер південно-східний – 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці – 12-15 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 19-21 градусу вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софіїнська. За її словами, тепло протримається в області до завтра, а з 1 листопада температура повітря почне поступово знижуватись і сягатиме 13-14 градусів з позначкою «плюс». І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, четверо новонароджених, одна дівчинка і троє хлопчиків, розповіла чергова медсестра Людмила Рікун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 9 дітей. З них троє дівчаток і 6 хлопчиків, повідомила акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І це всі новини на ранкову пору. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 13:30. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі в ефірі.